Фабрика «Кентавр» була однією з найпотужніших в Україні, що займалась виготовленням головних уборів. Війна, що прийшла на нашу землю, стала поштовхом перепрофілювати виробництво. Часу собі на розкачку не дали. Швидко зорієнтували, зібралися, почали виготовлення найнеобхідніше амуніції для військових. До війни фабрика орієнтувалась на випуск головних уборів і рибацьких чохлів і кофардів. Ну, в зв'язку з тим, що певний, скажімо так, досвід роботи з важкими тканинами в нас є, і у нас досить великий парк обладнання, ми через 3 дні вийшли на розробку споряддя для військових. Тобто 24-го ми ще працювали, ми ще не розуміли, як там правильно. А на 1 березня ми вже вийшли, перших 2 дні розробили. З 3 березня ми вже покликали людей. Тобто це була ваша власна розробка всіх моделей, так? Ми взяли міліцейський броннік, підстроїли його більш, якби, щоб він відповідав всім вимогам військових. Звичайно, потім декілька разів ще змінювали, там то більшу горловину вирізали, то плечі розширяли, то те, то все, але ну, в крайньому випадку ми досить швидко перепрофілювалися, досить швидко змогли видати перші партії. Ми не розуміли, як будемо працювати, зможемо платити, не зможемо платити. Трошки було тканини, я кажу, давайте, хоча ми думали, хоча б для Смілянської тероборони, бо хто ж його знає, як. Вони ж обіцяли за кілька днів і Київ, і всю Україну, ми дуже. Дівчата наші, низький уклін, я сказала, не знаю, чи будемо платити, не знаємо, чи надовго, але хто може вийти, то виходьте. Всіх, кого ми запросили на роботу, всі вийшли. А потім через 3-4 дні ми визвали ще одних людей. Через то на сьогоднішній день у нас фабрика працює в повному об'ємі. Частково ми працюємо по головним уборам, тому що закупили піксель-катон, бейсболку робимо, панаму робимо. І частково працюємо, випускаємо військове спорядження. Власний технологічний процес виготовлення військової амуніції розробили оперативно. Робочих рук вистачало. На початку, зізнаються власники фабрики, була лише проблема з тканиною та фурнітурою. Оскільки в нас рибалка, то у нас трошки було свого матеріалу. Розтягували, як могли, на підкладку клали хороші катони, ці, які для бейсболки були закуплені. Тому що ну, ми думали, що взагалі нічого в Україні не зможемо купити. Але дякувати Богу, добрі люди допомогли, змогли витягнути з Одеси, випросили там, да, по дуже дорогим цінам, але випросили з Одеси. Нам відправили новою поштою і з Києва вивезли, теж хлопці їздили, нашим бусом їздили хлопці. В Києві трошки підкупили, так що на сьогоднішній день тканина є. Наразі всього вистачає. На фабриці кипить робота з виробництва плитоносів під бронежилети, плечових та поясних розгрузок. Ми робили мирну продукцію, тубуси для рибалки, для мирна. У нас для зброї там пару було чехлів розроблено, а там около 15 моделей тубуси, чехли. Така мирна, скажімо, була це. А тепер ми робимо розгрузки бисненько з такої тканини, що от бачите, ось вона. Був запас, то ми швидко зреагували, видали. Отакі є розгрузки, це як. А всі кольори, так, користуються попитом? Знаєте, тоді при началі, коли не було тканини, то ми вже використовували, що максимально це з такої тканини, а це вже друга тканина. Ми її усилювали, вона така от моцна, ми її робили, щоб вона була износостойка. Наприклад, там, як хлопці прийшли, він розчитаний, ми були, брали у наших міліції, то в них чисто під Макаров було розчитано оцей для пістолета. Да. А людина приїхала, каже, що всі, форт, він більший цей. Ми вже зробили, поміряли, вже зробили сюди. І форт стає, любий пістолет сюди стає. Потім тут розробили вже з двійними цими, все таке вже моцне зроблено. І вже зроблено на, оптимізували на 2 рожка. Для АК нарешитане. Це там для телефонів, тут система молі і так само воно. Все воно функціонально підстраюється під кожного. Да. Вона вже додана, вже там пропілен, така вона вже є моцна, вже комфортна, навіть, скажімо така. Далі ми вже будемо робити такі розгрузка, це
поясна розгрузка. Тому як вже ну, жарко стає, хлопцям в такому ходити жарко, то вони вже все це розполагають. Тому вона актуальна така штука. З такими допами під магазини, це ми будемо зараз запускається, воно теж буде ну, в майбутньому вже вищому. На поток поставити. Да, буде ставати. У нас велике підприємство, тому ну, як кажуть, ми довго запрягаємо, але потім швидко їдемо. Перші плитоноси хоч і були якісні, та мали не той функціонал, що потрібен військовим, демонструє пан Микола. Зараз весь процес вже налагодили. А це так, в нашій поліції ми взяли, це один-один ми зробили його. Ну він, знаєте, поліції то є поліції, а для наших ВСУ вони зовсім других условиях його приміняють. Mm-hmm. Це для скритого ношення, типу ти вдів під низ, mm-hmm. зверху курточку, що, ну щоб. А це вже новий зробили. Тут вже наплічники додали, тому що у них там плити тоненькі, у них під пістолет розчитане, а тут вже мощні плити ставляться, там около 10 кг виходить він. Угу. Тому тут хорошо укріплено все ззаді, такими закріпками, і підплічники вже зробили, тому що за цілий день дуже їм ну, тяжко тримати, ріже ці пояса. І вона вже зробила з системою мулі, на неї можна ось такі допи чіпляти буде, навіть ці, встав, і ззаді так само. От. І тут так само є. Ну, ліпучка там для знаків, це для витягування людини, якщо вона поранена. Завжди до своїх виробів кентавр ставились відповідально. Вся фурнітура та деталі тримаються надійно. Весь функціонал продуманий. Це відзначають вже й ті бійці, що провели тест-драйв цього спорядження. Модулювання дуже зручне, ніяких підтяжок. Обхват просто шикарний. Дай Бог від рикошету займається раз, легкий скіл. Або, якщо боєць ранений, також без всяких складних систем швидкого скидання. Просто лямки раз відкинулися. Обхват нормальний, також рухатися. Рухатися, в принципі, в ньому. Власники виробництва задоволені, що можуть бути у такий складний для країни час корисними для захисників. Робота в тилу теж дуже відповідальна. І навіть незважаючи на те, що виконують великі обсяги військової амуніції, не припиняють виготовлення і своєї основної продукції головних уборів. Адже на них є попити зараз. Торгівельні мережі чекають від торгової марки «Кентавр» свої замовлення. Економіка країни повинна працювати.